Нові робочі місця незабаром з'являться у Лубенському районі. У селі Вили Тарандинцівської сільської ради планують побудувати сучасний елеваторний комплекс. Зведуть його на місці пустиря. Нещодавно там відбулися земельні торги. Право оренди на земельну ділянку комунальної власності надали товариству з обмеженою відповідальністю «Солагро» строком на 10 років. Питання надання оренди під будівництво порушувалося ще на початку 2019 року. Втім, тоді селяни виступили категорично проти. Перемовини тривали майже рік, врешті порозуміння вдалося знайти. Надіємося реалізувати проект, який буде слугувати в тому числі і створенням нових робочих місць, і благоустрою, і підвищення інвестиційного клімату місцевості. Надіємося, що співпраця з сільською радою плідна дасть позитивний результат. Ці кошти підуть на розвиток села, на розвиток освіти, культури. Це і, звісно, як завжди, для нашого населення зробити все те, що можливе.